Україні загрожує серйозна катастрофа на полі бою та крах фронту, навіть якщо Конгрес Сполучених Штатів Америки розблокує допомогу Києву. Про це пише видання «Політіко» з посиланням на високопосадовців українських військових, які служили під командуванням екс-головнокомандувача Залужного. І кажуть, що завдяки чисельній перевазі та керованим авіабомбам Росія, ймовірно, зможе прорвати лінію фронту, зруйнувати на деяких ділянках нашу оборону. І вони також очікують, що великий наступ росіян розпочнеться в серпні. Ну і знову ж таки, говорять про допомогу від союзників, зокрема про F-16, що начебто у 23-му році вони нам потрібні були набагато більше, ніж зараз, тому що, за словами цих джерел, на які посилається «Політіко», Росія вже готова їм протистояти. Що ви про це скажете і чому дійсно останнім часом надто песимістичних думок з приводу оборони України? А що таке надто песимістичні думки у вираженні великих медійних майданчиків? Та не що інше, як інформаційно-психологічна війна. Розуміємо, що інформаційна війна не менш важлива, ніж гаряча війна, а насправді ще важливіше. Чому? Тому що люди ухвалюють рішення. Ми так влаштовані, що нам потрібна інформація для того, щоб ми мали мотивацію, щоб ми могли діяти, рухатися, щось будувати, в даному випадку боротися з ворогом і тому подібне. Сам для себе давним-давно переконався, що наш противник навчився діяти на великих світових майданчиках. Навіть якщо це майданчики із дуже поважним іменем і доволі серйозною традицією. Журналістські стандарти зараз у сучасному світі дуже і дуже сильно порушені. Взагалі світова медіаспільнота, перше, дуже сильно полівіла, друге, дуже сильно пожовтіла. А як відомо, гроші не пахнуть, а росіяни готові у цю сферу вкладати неймовірно величезні кошти. Якщо ми на цю хвилину тримаємо лінію оборони, вони змогли тільки пройти одну єдину Авдіївку, то вже як мінімум два, а то й повних три місяці ми будуємо свою так звану лінію Суровікна, як аналог їхньої, але краще її назвати лінія Залужного, чи Маннергейма, чи Зігфріда, чи Мажино, не важить. Все заливається бетоном, а вони просуваються в день буквально на кілька десятків метрів при потенціалі у майже півмільйона людей по всій лінії боєзіткнення, то навіть якщо поставлять до строю 120-130 тисяч новонабраного війська, пройти ці оборонні рубежі буде далеко не просто. Тепер в частині коректованих авіаційних бомб. Так звучить дуже страшно, дуже серйозно. За березень місяць поставлений абсолютний рекорд у межах до 3000 бомб застосовано, за весь час із нового року у межах до 7000 одиниць. Але хочу привести дуже конкретний і зрозумілий приклад, так зване бомбардування Ханоя в 1972 році. Операція «Лайнбекер-2», отак вона правильно називалася, тоді було застосовано 740 бомбардувальників Б-52, тобто точніше 740 літаку-вильотів, і скинуто більше ніж 20 тисяч бомб. Атомна бомба, котра була скинута на Хіросімі і на Нагасакі, мала подібний тротиловий еквівалент. Тобто, якщо брати одну тонну орієнтовно, десь за 230-270 кілограмів, є вона така бомба GBU-12, то 4 бомби множимо на 20 тисяч, 80 тисяч бомб. От давайте ми вдумаємося, за 10 днів 80 тисяч бомб і 7 тисяч за 3 місяці. Ну, є принципова різниця. Так дошкульно, так боляче. А в частині F-16 черговий вкид, тому що F-16 точно зможуть поборотися із Су-34. Тому немає ні найменшого сумніву. Ми неодноразово цю тему розбирали. Уважаю, що заходити на чергове коло не вартує. Ще, до речі, про каби та фаби окупантів. У The Times дійшли висновку, що російські бомби змінюють такий хід війни і говорять, що ворог нині може запускати свої фаби на відстані понад 60 кілометрів, їх важко збивати системами ППО. І також повідомляється, що в Росії виготовляють фаби вагою 3 тонни і готують виробництво плануючої касетної бомби «Дрель». От наскільки це велика загроза для нас? Поки що це все пропаганда, тому що трьохтонну бомбу може брати на борт Ту-22М3, може, він десь має такі опції, але в цю хвилину це надто велика машина, щоб на таку відстань його наближати до лінії боєзіткнення. Підтверджено, що патріоти збили як мінімум А-50 на відстані до 140 кілометрів. Отже, щоб таку важку бомбу скинути, йому треба підійти на відстань до 60 кілометрів, а це вже мега зручна ціль. Це важка машина, важить більше ніж 50 тонн, довжина до 40 метрів. Вона просто світиться в радіолокації, і уполювати таку машину не складає вже аж великого розуму. А якщо до моменту, коли цю бомбу доведуть до розуму і зможуть застосувати, з'являться F-16, то це просто блискуча ціль для нього.
Кримський міст буде знищено у першій половині 2024 року, пише The Guardian з посиланням на високопосадовця ГУР, і зазначають, що у Буданова вже є більшість необхідних засобів для реалізації задуманого, тож руйнація мосту неминуча. Я хочу вас запитати з приводу того, чи дійсно от зараз настав той час, коли цю незаконну споруду потрібно зруйнувати, бо раніше наші високопосадовці заявляли, що міст буде зруйновано тоді, коли це буде дійсно потрібно. Ну, однозначно, міст треба давно руйнувати. Розуміємо, що це головна логістична артерія, особливо в частині залізниці щодо забезпечення Кримського півострову. І сам факт того, що росіяни будують альтернативну залізничну гілку в посуходолі, є ознакою того, що вони також усвідомлюють, що йому рано чи пізно приходить кінець. Міст доволі великий, 18 кілометрів довжиною, і щоб по-справжньому просадити, ну, хоча б кілька сот метрів, і це не підлягало ремонту, то потрібен великий змішаний ракетний залп, як балістикою, так і крилатими ракетами, а також для відволікання їхніх зенітно-ракетних комплексів, великий масований удар безпілотниками. Нагадаю, що Кримський міст і взагалі Крим – найщільніша прикрита зона з точки зору протиповітряної оборони на планеті Земля. Вони щільніше прикриті, ніж сама Москва. А от що ми будемо робити, якщо вони настільки прикриті? Ми бачимо, що поки що рішень з приводу Таурусів та Атакамсів не спостерігається. Можливо, у нас є наша балістична зброя? Ну, система «Громсамсан-2» доволі хороша, до 500 кілометрів була розроблена ще до початку цієї війни. Один дивізіон навіть був проданий у Саудівську Аравію. Можливо, зараз там ідуть якісь дуже серйозні розробки, бо інформації немає і не треба, щоб вона була. Плюс, не забуваємо, є чудова протикорабельна ракета Р-360, дальність якої суттєво піднята десь у межах до 300 кілометрів. Нагадаю, що від Чонгара, скажімо, до Гуляй-Поле це якихось 240 кілометрів. Цілком можливо, що в даному аспекті іде нарощення сил і засобів, однак ще раз підкреслю, залп мусить бути змішаний не інакше. Одної балістики замало. Ви згадали про дорогу, яку будує в обхід Росія, і Буданов також говорив, що це велика загроза для нас. Як ми будемо з нею справлятися? Можливо, також вдасться пошкодити ці логістичні маршрути, чи все-таки залізницю швидко відбудовують? Залізничу таки відбудовують швидко. Саме тому вони все пускають і по суходолу, бо вони розуміють, що відбудувати міст, як він дійсно буде під вогневим контролем з моря, буде неймовірно важко. Навіть у звичайному штатному режимі відбудовувати міст – це дуже, дуже непросте завдання. Маю нагадати, що міст побудований на 100% за західними технологіями, починаючи від спеціальних кранів і систем, які забувають сваї, до особливих сортів бетону, які Росія сама самостійно забезпечити не може. Пригадуємо рейкову війну 1943 року. Дійсно, тоді Радянський Союз пустив під руки більше ніж 3600 ешелонів буквально за кілька місяців. І забезпечення Курської дуги, однієї з головних би Другої світової війни, з боку німців упало на 70%. Але все ж таки німці добивалися швидкого ремонту, і хай один через три, але добивалися того, що ешелони проходили. За такими самими міркуваннями йдуть і росіяни. Якщо ми, українці, навіть і пошкодимо якусь частину полотна, особливо там, де є залізничні мости через річки, то на суходолі це ремонтувати, ну, суттєво легше. І вони вважають, що якщо на якийсь час і буде призупинення забезпечення Кримського мосту, то знову ж таки за тим самим принципом 1-3 якийсь ешелон таки та й проскочить. Білоруський диктатор Лукашенко заявив, що готується до війни. А ось ця підготовка, вона лише на словах, чи справді там йде насичення техніки, і вони дійсно готові до якоїсь агресії, і якщо так, то проти кого? Підготовка такого серйозного контингенту, який би обчислявся хоча б у 40-60 тисяч, це таке явище, яке приховати неможливо. Це не ізюніонізм, де можна кролика заштурхати у картуз, і люди не помітять, тому що є дуже спритні руки. Це серйозне розгортання великої кількості техніки і особового складу. Якби таке відбувалося, точно це би помітили. А з іншого боку, якщо вони уводять у риторику саме такі висловлення у частині війни, особливо із Польщею, то я трошки поіронізую, а може вже нарешті поран на блок НАТО попробувати на міцність. І пам'ятаємо, що більше людей і техніки піде на умовне прорубання Суквецького коридору, то менше дійде до нашої лінії боїздів. Чи заважають Лукашенку ті дронові атаки, які відбуваються на території Росії? Можливо, вони його теж стримують?
Та вони йому тільки допомагають, особливо в частині, що стосується бензину. Вже підтверджене факт, що подорожчали паливні матеріали у Російській Федерації десь так на 30%. Це дуже багато. Це неймовірно багато. У них зараз ціна на порядку денному. Росія входить у п'ятірку експортерів пшениці, зернобобових, олійних культур і тому подібне. Усвідомлюємо, що у них дуже велика проблема із насінним фондом. У них доволі серйозні і відчутні питання із тракторним фондом, а зараз ще як і подорожчає пальне, то це ще удар у стратегічному сенсі по їхній економіці. А Лукашенко, як на дивно, це тільки вигідно. В них є два такі потужні нафтопереробні заводи. По нафту, нафти сирцю у Російській Федерації ще доволі багато. На найвищій точці добування вони добували десь у межах поза 11 мільйонів барелів на добу. Зараз цей показник дещо знизився. Думаю, десь у межах 7,5-8 більше не має. Даруйте, я не нафтовик, це загальна ерудиція, але нафта сирець є, а відповідно Білорусь, продаючи по завищених цінах пальне у Росію, тільки збагачується, особливо сам Лукашенко і його владний клан. Пане Петре, я вам щиро дякую за вашу аналітику і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Я нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, дав інтерв'ю виданню «Політико». Там він поговорив і про ризики контрнаступу і чергового наступу, який готує Російська Федерація, і про допомогу, підтримку від наших західних партнерів, зокрема від Штатів. Каже, що скоро має бути в квітні, але коли точно не знає. Так от, Єрмак стверджує, що все-таки Російська Федерація націлилася на Харків, готує штурм. Очевидно, Харків може стати можливою потенційною цілю, точно він, звісно, не каже, для головного удару Російської Федерації. І зауважує, що саме зараз масштабні російські удари по нашій енергетиці та по українських мирних містах, і, зокрема, і по Харкову, є частиною кампанії Росії по підготовці великої такої літньої офензиви. А наскільки дійсно є така висока загроза, ось цей анонс Єрмака, враховуючи, що це ще інтерв'ю виданню «Політико», очевидно, теж на наших західних партнерів, щоб ті пришвидшилися і перестали мнути свої Тауруси гроші і не лише спрямований. І чи дійсно може бути удари по енергетиці і по мирних містах частиною підготовки кампанії? Чи це вже таке було, чи це якась нова складова така для російської тактики? Може, це класично, звичайно, якщо на це дивишся, так і подумаєш одразу. От. Це зрозуміло. Інше питання, що насправді вони хочуть, тим більше Росія хоче, щоб ми думали, що вони підуть на Харків, вони підуть туди, куди вони наносять удари. А от вони підуть саме туди, де вони все стирають з лиця землі. З іншого боку, я можу сказати, що вживаються всі заходи. Ну і плюс, дивіться, удари по енергетиці. Удари по енергетиці – це спричинення проблем більше для цивільного населення, на жаль. І це просто ракетний терор енергетичний. А насправді от ці удари, вони мають менше військових потреб. Це просто терор проти цивільного населення. Що стосується військових, то вони стосуються, ну скажімо так, по військових вони стосуються в меншій мірі. Бо військові позиції тримаються довкола Харкова, інспектуються вони, і президент України виїздить. Тому безумовно, що з одного боку наступу завжди передують удари з повітря і застосування, зокрема, там далекобійної зброї і так далі. З іншого боку, треба відрізняти і розрізняти ці удари. Тому що є удари, які спрямовані на те, щоб дійсно послабити оборону, і вони носять військовий характер і мету, і їх одразу варто кваліфікувати як підготовку до наступальних дій. А є удари терористичного характеру. От ми спостерігаємо зараз другий момент. Ну і плюс, звичайно, що от коли Росія почала б застосовувати там якісь керовані авіабомби вздовж оборонних позицій, ліній наших військ, які знаходяться на Харківщині і так далі, тоді точно можна констатувати, що це може бути підготовка до наступальних дій. Зараз щось відбувається, дійсно, що фокус уваги, в тому числі і Росії, там, скажімо, збільшується на Харківщині. Ну, побачимо, яке вони угрупування зберуть насправді. Кого вони зберуть, як вони їх озброять, що це буде. Бо я скажу, що розуміння, усвідомлення того, що є загрози для Харкова, змусило в тому числі ще більше українські сили укріпити ті позиції, які були оборонні, але ще більше їх закріпити.
Прекрасно просто. Але вже кажуть, вони подейкують те, що їхні різні джерела, що по всіх регіонах мінімум по 11 пропонують набагато більші кошти, аби хоч когось мобілізувати. І якось це не сходиться з заявами Міністерства агресії РФ і всіх інших їхніх представників, що після теракту в кроку Сіті-Холі просто таки мобілізувалось мало чи не все суспільство. І 100 тисяч вже зібрали за останні пару тижнів. А як то так? Чи це просто знову щось іде, як оті три лінії захисту ППО біля Морозовська? Буде 5 тепер, значить. Але ж, що стосується, це все пропаганда. Це все російська пропаганда, спрямована на внутрішню аудиторію, спрямована на те, щоб сплатити, мобілізувати общество, і плюс заговорити істинні причини теракту, заговорити те, що насправді дійсно в Росії є проблема загрози ісламського екстремізму і терору, і це дійсно для них становить серйозні виклики. Тобто це йде дійсно насправді ось таке заговорювання. Плюс продемонструвати, що дивіться, насправді от яке російське суспільство готове воювати, тому що ж вокруг Росії одні вороги. Ну ми знаємо прекрасно цей наратив, боронитись на всі фронти. Тобто це все зрозуміло. І наступний момент – це спробувати і нас залякати. Це ж теж, ви ж розумієте, що вони так само намагаються зараз ось цими заявами, цими діями сказати, що от, все ж таки Росія мобілізує людей, буде 100, буде 200, буде 300 до червня, а можливо і більше. Насправді ми вже розбирали, чому так, як вони хочуть, а вони дійсно планували, що треба 300 тисяч, от дійсно запланували. Але цього не буде, я думаю. Вони не зможуть мобілізувати таку кількість людей в настільки короткі терміни. І відповідно це означає, що будуть пробувати просуватися тими силами, які є, ймовірно, зберуть дійсно ось цих 100 тисяч, я думаю, можливо, трошки більше, якими будуть посилювати наступальну кампанію влітку. І потім розтягувати її, продовжувати десь на осінь, будуть намагатися, якщо дозволять їм. Тому що якщо одразу піде забезпечення України більше, то відповідно можна буде і наносити більше ударів, і наносити більше втрат ворогу, і сповільнювати наступальний темп. Видання «Білд» повідомляють про те, що для ударів по військових законних цілях на території Російської Федерації скоро буде сюрприз. І радять підготуватися вони уже, тим, так би мовити, регіонам терористичної федерації, які дуже далеко, саме Уралу і Заполярю. Кажуть, ждіть і буде і Урал, і оцей крайній сєвір, тому що виготовляються дрони, які будуть долітати 2500 тисяч кілометрів і навіть більше. Ось такі потуги, очевидно, готуємо ми. Наскільки резонно робити такі анонси? Ну і зрештою, Олександре, навіть якщо вони розуміють, що такі дрони будуть. Ми ж вчора тільки обговорювали, чи позавчора навіть, заяву Рустама Мініханова, очільника Татарстану, який в 1300 плюс кілометрах від українського кордону, який сказав, нам на російське ПВО надіжди нет, будемо збивати самі. А це дуже добре. Ми дуже добре обговорили Мініханова. Справа в тому, що, бачите, він... Це ж шляхи до автономізації. Так. Я би наносив би удари по виробництву шахідів. Продовжував би. Туди ж, так? Туди ж постійно. Угу. Навіть якщо ми зруйнуємо до кінця, треба далі. Угу. І по НПЗ тому. Чому? Тому що це змусить Мініханова врешті сказати, що я, в принципі, готовий до того, щоб вийти зі складу Росії і закупити це ППО. Ми його знайдемо самі, ми його поставимо і захистимо Татарстан. От приблизно до цього це має призвести. І так само інші республіки. От треба шукати республіки, які тяжіли до автономізації історично. І в яких ці настрої є. Шукати там об'єкти і по них наносити удари. Я думаю, що так. Це теж може бути, до речі, комплексна стратегія. Коли ми кажемо про те, що... По-перше, знищується або пошкоджується серйозно якийсь об'єкт. А по-друге, це ж такий ще фактор деморалізуючий. Ну і по-третє, це ж дуже серйозні політичні ризики. От що треба розуміти. Тому я думаю, що Мініханов зробив одну заяву, прилетить ще, він скаже ще одну заяву зробить і скаже, взагалі щось не дуже, а давайте згадаємо, що колись Татарстан взагалі-то прагнув бути широкою автономією, а можливо навіть незалежною державою. А давайте, можливо, Татарстан собі купить ППО для свого регіону.
А інші будуть задавати питання, а ми не можемо купити, ми не такі багаті, як Татарстан, що робити, хто нас захистить. Це поглибить внутрішньополітичну кризу. Тому це було б, я думаю, доволі цікаво, тому що це одночасно вирішувало би два питання. Послаблення військової можливості, військових можливостей економічних, і так само послаблення ось цієї складової внутрішньополітичної спричинення кризи. Тому мені здається, що це такі цікаві речі. Насправді, можливо, ми побачимо в майбутньому, а щодо, і сподіваюся, так і буде, а щодо дронів, ну, я думаю, це незворотній процес. Бо чому ні? Чому не пробувати поширювати? Тим більше Росія дуже велика територія. Чому не пробувати дістати інші їхні об'єкти? Або ж ті ж самі НПЗ в азійській частині, або дійсно підприємства військової промисловості. Тому я думаю, що це певною мірою можуть бути такі незворотні процеси, що Україна дійсно до цього дійде, коли ми побачимо і більш далекобійні дрони. А там же ще оця оленя, сумнозвісно, неподалік десь, да? От я тут дуже всіми чекаємо, коли туди долетить. Вона ж там під прикриттям, там же ж оленя, в чому ситуація. Там же ж системи протиповітряної оборони чергують більше, ніж чергують російські. Там чергують Фінляндія, а далі ще північніше там системи ППО Норвегії, які там, яка має невеличке малу ділянку суходольного кордону з Росією на півночі. От, і там працюють їхні радари так само. Тобто там і плюс туди траєкторія польоту складна, але долетіти, я думаю, що при бажанні можна. Тому це не, ну, просто працюють системи, відповідно, західні, відповідно, скажімо, це створює певні проблеми, але я думаю, що долетіти можливо, і ми це побачимо, і по Олені так само. І, можливо, і потрібно. Чи атаковані одразу кілька аеродромів Російської Федерації, військових, на секундочку, венгерців, єйську та курську. Так от виявляється, що за інформацією наших джерел, в результаті атаки безпілотників, імовірно, серйозних пошкоджень зазнали ще до тих 6 і 8 пошкоджених щонайменше 3 стратегічні бомбардувальники Ту-95 МС на військовому аеродромі Енгельс-2. Ще одним об'єктом став військовий аеродром в місті Ейськ, і в результаті ударів там знищено. Щонайменше повністю згоріли два ворожих Су-25. Ну і Морозівськ, важлива операція, ми знаємо, що Су-27, Су-34 теж уже нікуди не полетять. 6 знищених і 8 щонайменше пошкоджених. До речі, кремлівські помийки щодо офіційних підтверджень, от і кремлівська табакерка з посиланням на джерела близькі до Міноборони РФ теж казали, що не все так добре, м'яко кажуть, що обійшлося і в Енгельсі, і в Єйську, і в Курську. Так от, влада, звісно, каже, що нічого не відбувається, їхня на місцях не підтверджує практично нічого, крім Морозівська. Думаю, що може якось не помітять. Олександр, що маємо розуміти про масштаб самої атаки, про результативність влучань, про те, які втрати понесла Російська Федерація, наскільки паніка там зараз розвивається у їхнього командування. І файтер-бомбер каже, так, ми були готові до атаки, поховали. Поховали що, одразу на той світ? Ми обговорювали якраз в ефірах, що НПЗ, далі будуть аеродроми, на яких розташовується авіація російська, яка здійснює запуски керованих авіабомб, а потім так само і об'єкти військово-промислового комплексу. Тобто, ну і плюс логістика ворога, окупанта, це логістичні вузли, це Кримський міст, це агломерація довкола Ростова-на-Дону, власне кажучи, тому і Морозовськ, перед цим був Новочеркаськ, тому що там теж, це для Південного військового округу російського, який бере участь у війні проти України, доволі таке, знакові, скажімо так, об'єкти, по яких треба наносити удари. Що можна сказати? Що атака доволі масована, дуже масована, атака комплексна, тому що одразу на кілька аеродромів. Є вже наслідки, які ви озвучили, це вже зрозуміло, що ну, це доволі такі серйозні втрати внаслідок однієї атаки. Крім того, розумієте, надзвичайно важливо усвідомлювати, що авіабаза «Енгельс» – це, крім того, що це ну, фактично аеродром, литовище, де базуються ворожі літаки, які здійснюють запуски стратегічних ракет, там Х-101, Х-555 по території України, а там же ще й знаходиться ремонтна база. Тобто там знаходяться певні, скажімо так, певне обладнання, яке може виконувати регламентні ремонтні роботи тільки на цій базі.
От треба розуміти. Тому туди злітаються, значить, як бджоли на мед, ці Ту-95, Ту-160, вони б хотіли їх всіх сховати за полярним колом, але не можуть, тому що там немає такої інфраструктури для того, аби ремонтувати і виконувати поглиблені ремонти і регламентні роботи технічні, які потребують відповідно ці літаки. А отже, можна констатувати, що таким чином пошкодження таких літаків – це дуже важливо, плюс певної бази, яка може потягти за собою несвоєчасні ремонти і обслуговування цих літаків. Отже, все це в комплексі говорить про те, що атака була дуже така потужна, і вона, скажімо, одночасно скерована на кілька литовищ. Це теж, я думаю, що ворог не очікував. А щодо того, як вони готувалися, так справа в тому, що ж як доготувалися, авіація не була роззосереджена. Тобто вони... В чому специфіка? Специфіка в тому, що Росія діє таким чином. Вони, як завжди, не готові до того, що можуть бути удари, думають, що Україна не дотягнеться, і думають, що їхнє довкола цього ж, здається, Морозовська, там три ж лінії ППО, взагалі-то. А де? Довкола Морозовська. Да? А чого ж попало? А там же чути, в цих відео, як стріляється ЗУшка, зенітка стріляє на фінальному етапі. До цього ж там інші, там ще два. Тому що там же ж має стояти панцир і мають стояти С-300 або Буки. Ну, тобто довкола цього, протидіяти. Вони ж мали прикривати. Це за тим, що відомо, що в Росії там за їхніми рішеннями, наказами там було створено трьохосярівнева система ППО. Ну вона отак створена, так вона працює. Ну, власне кажучи. Ну і тому вони думали, що загрожує. Думали, що так, на відміну від НПЗ, які так і ніхто не прикриває. Ну, аеродром прикривають, і можна концентрувати літаки, бо зіб'ють дрони. Ось такий був приблизно розрахунок. Але не врахували, вони ж як думали? Вони ще недооцінюють в тому, що Україна все вже здатна проводити дійсно такі масовані атаки. Тобто вони собі уявляють, що ну так, Україна проведе якусь атаку, ну випустить 5 дронів, ми їх зіб'ємо, наприклад. І все, в принципі, загроз немає, зіб'ємо на підльоті там. А якщо це буде 55 дронів? Це вже навантаження, так. Тобто це вже зовсім інша ситуація. І відповідно до такого рівня не готові. Тому, я думаю, будуть шукати зараз шляхи, будуть пробувати, мабуть, розосередити авіацію, розкидати по різних литовищах. Тобто буде ось це. Але це ж тоді неодмінно вплине і на якість і інтенсивність польотів, які вони виконують. Бо, як це на фронті віддзеркалиться саме, і на арені бойових дій? Оце віддзеркалиться, тому що зараз треба їх розкидати. Ці літаки шукати. А чому вони ж всі розкидані були вздовж кордону з Україною? Тобто це все, ці всі аеродроми. Ну, крім Енгельса. Енгельс там інша історія, там і стратегічна авіація. Вони щодня не здійснюють виліти. А ці ж майже щодня вилітали і запускали каби. І тепер виходить, що і місце було ж обрано недаремно. Дуже швидко взлетів, випустили, каби повернулися. І так можна робити, потім знову ж таки, ще можна зробити один виліт, ще один, тому що дуже близько до Донеччини, де можна на сході ці каби застосовувати. І там дуже швидко це можна вирішувати. А тепер будуть проблеми, тепер треба кудись перебазовуватися і розосереджувати, і це дещо буде змінювати. Тобто поки що ворог, на жаль, ще буде мати можливості наносити удари кабами, але проблеми будуть виникати. І те, що Україна всерйоз взялась за удари по їхніх аеродромах, що було прогнозовано, особливо тих аеродромах, які ближче до кордону з Україною, безумовно, я думаю, буде змушувати Росію переглядати стратегії. І відповідно, я думаю, що вони будуть пробувати їх далі розташовувати. Тобто літаки будуть далі в глибині. От, і це теж непогано, тому що це і збільшення навантаження на пілотів, і моторесурси літаків, і багато чого іншого. І зрештою, я не думаю, що зможуть діяти такою кількістю кабів, як діють на сьогодні. Ну, побачимо, тому що ми ж не повинні ще... Ну, а ми можемо зробити тільки проміжні висновки. Остаточні висновки дуже рано робити, дуже рано. Бо це ж такі тільки пристрілка, це такі пробні удари. Вони ж не обмежаться.
Тим часом ставлять собі питання вже кремлівські помийки, а чи не звільнять часом командувача військово-космічних сил Російської Федерації, країни-агресорки. Його, принаймні, викликали з доповіддю до Путіна, за даними телеграм-каналу, знову ж таки, кремлівська табакерка. Як бачимо, вони такі мають якісь джерела, бо не дуже так-то й помиляються. От, командувача, пишуть вони, військово-космічних сил РФ, генерал-полковника Віктора Авзалова, викликали до самого Путіна з доповіддю. І джерела діляться зараз в думках, чи відправлять його відставку чи ні. Але, враховуючи те, що ми проговорили вище, чи зміниться щось на перспективу знищення нами російської авіації? Ні, звичайно. Угу. Ну, тобто це такі зміни, тому що треба щось дати, угу, значить, народу там якусь почву і сказати, що дивіться, ухвалені рішення, цього звільнено, значить, цих звільнено. Прийнято рішення створити не трьохрівневу систему ППО, а п'ятирівневу. Ну, от я думаю, що буде таке рішення. Я думаю, що воно на поверхні, воно напрошується. І доручення буде від Путіна відповідно таке. І новий командувач, якщо дійсно буде заміна, він доповість про те, що зараз вживаються всі ці заходи. Ну, потім знову прилетить, ну, скажуть, ну, так забудуть уже ж про те, що доручення давали. Як забули про НПЗ. Ну, забудуть, пам'ять коротка, переключається увага дуже швидко, що ж тут поробиш, і почнуть забувати. А насправді то ситуація ж то в тому, що не дадуть забути. І тут питання ж якраз в тому, що у України з'явилися можливості, спроможності додаткові. Раніше таких не було, наприклад, у 22-му році. І звичайно, що Росія там могла собі спокійно розташовувати в тому ж Єйську, чи розташувати в тому ж Морозовську, чи тим більше в Енгельсі, по якому таки прилетіло, але це було пізніше. І спокійно собі, в принципі, Ваньку там валять і нічого не думати, що потрібно якимось чином прикривати, що якісь загрози будуть. Зараз треба ж все переглядати. Тобто треба визнати, що Україна здобула додаткові можливості і спроможності, що Україна посилила свої позиції щонайменше в розробці дронів, БПЛА, які демонструють свою високу інтенсивність на полі бою і демонструють інтенсивність в ударах по військових об'єктах на території Росії. І для цього, а це ж не так просто це зробити, тобто для цього потрібно ухвалити ряд рішень, які до цього відверто не ухвалювалися, які спрямовані якраз на захист території Росії. Я не буду там говорити, які нехай думають самі, але вочевидь, а це ж зрозуміло, що до цього не готувалися. І так, як до багато всього. І тепер перед ними дуже серйозний виклик. А як бути? А що робити? А знімати системи ППО з окупованої частини території України чи ні? А яким чином? Де що знайти? А як посилити? А як роззосередити літаки? Що може бути? Тобто маса питань, які виникають, їх треба вирішувати. І, звичайно, вирішувати через звільнення перестановки. Так, це теж, до речі, непогано. Тобто це теж у них буде певним чином, скажімо, грати на деморалізацію. Часті перестановки, звільнення, там, заміни і так далі, і так далі. В російських військах. Але все ж таки це не вирішує. І тому я думаю, що будуть розосереджувати. Зараз треба буде дивитися цікаво, як вони будуть розташовувати свої літаки. Я думаю, що часто вони будуть намагатися перелітати фактично з одного об'єкту на інший, з одного литовища на інше. Тобто щось будуть думати, звичайно, якісь дії застосовувати, чи будуть вони максимально ефективні. Ну, не впевнений, сподіваюся, що ні, тому що ще ж багато роботи для наших дронів. Ще одна робота пропаганди, російські помийки РІА Новості, і вже з ними почали інформацію розганяти про те, що російські військові вже в передмісті, чи то навіть в самому Часовому Яру, наші військові кажуть, ще пак, Генштаб зранку звітує, говорить, та ситуація тяжка, бої продовжуються на цьому бахмутському напрямку, але ні про жодних росіян в самому місті, на підступах навіть і не йдеться. Для чого вкидаючи, що маємо розуміти адекватно про ситуацію навколо і в самому Часовому Яру? Перше, ну, вкидають, зрозуміло, для деморалізації. Спробують деморалізувати, пробують посіяти паніку, якісь процеси спричинити всередині, щоб почали говорити, що от Авдіївка, тепер Часів Яр, що буде далі і так далі, і так далі. І, ну, це така, скажімо, це те, що Росія хоче застосовувати. Вони ж теж от намагаються грати на тому, що
болюче може сприйматися відхід українських військ з якихось позицій, і це потрібно от їм пропагандистськи розтолкувати так, як вони хочуть, і розтлумачити безумовно в негативному світлі для України і в позитивному світлі для агресора. Тому це так потрібно сприймати. Другий момент. Там ідуть важкі бої. Українські війська продовжують відбивати численні атаки. Ситуація дійсно доволі непроста, вона в динаміці, але безпосередньо російських військових в Часовому Яру немає, за те, що мені відомо. І не буде там, бо будемо ми тримати оборону і тут. Олександре, дуже дякую за цей сьогоднішній огляд, дякую за весь тиждень наш ваш робочий. Спасибі за фахову аналітику і прогнози, які завжди дуже приємні для нас, неприємні для росіян і стають для них суворою чорною реальністю.